Так, я хочу кілька цифр привести, я їх навіть виписав. Саме по першій схемі 2010 року сформульовано 4 значення параметрів, для яких автори підібрали відповідні ключі. Ці значення параметрів вони називають там іграшковий, маленький, середній і великий набори значень. Значить, що де як в цих випадках? Значить, параметр безпеки лямбда, відповідно, тут вирівнює 42, 52, 62 і 72 біти. Параметр ро. Це відповідно 14, 20, 26 і 34 біти. А параметр ета. Параметр 336. 390, 438 і 492 біти. Параметр гамма поділений на 10/6. Це у нас буде відповідно 0,61, 0,27. 1,2 і 2,20. Ну, тобто гамма, щоб отримати гамму, треба ще на 10/6. Ну і розмір публічного ключа. Значить, це після всіх, так би мовити, покращено. 354 кілобайти. Іграшкового варіанті 1690 кілобайт, 79 мегабайт і 18 мегабайт. Тут щось явно не те. Гігабайт може бути. А ні. Тут 800 повинно було бути. Пардон, щось я не те переписав. Це що стосується всієї базової схеми, але з, як би мовити, покращеннями, які стосуються, ну, по-перше, стиснення криптотекстів, публічного ключа і цієї техніки переходу до нових модулів. І от є останнє, так би мовити, покращення, зміна, яка стосується такого пакетного шифрування. Значить, якщо ми застосуємо пакетне шифрування, так, відповідно до, ми його будемо застосовувати до, ну так вийшло, що автори розглядали бінарні слова до длини 531 біт. А що у них вийшло? Ну, я тільки для даних. Тут дві таблички, мабуть, навести. Значить, тут дані тільки для найбільшого рівня безпеки, для LATCH, для 72 біт. Значить, яка швидкість ігнорування? Значить, в оригінальному випадку це 6 хвилин 18 секунд. Ну, в випадку, коли це пакетне застосовується шифрування, то 3938 секунд. Ну, насправді не набагато. Так. Скільки?
там 60 секунд в хвилині. Ну це трошки більше години. Да. Так. А це на якому процесорі? 3 ГГц якийсь там Core. А, ну це старенький. Ну так. Да. Ну старенький, тому що це 15 років результат. Так, іде. Далі, Encrypt. Значить, процес стосується лампи. Це для лампи. А на високі небезпеки. Значить, Encrypt. Тут 3,4 десятих секунди. Це ми біт шифруємо. 3,4 секунди шифруємо біт. Так. А тут уже шифруємо 531 біт. І на це йде у нас 61 секунди. Ясно, що довша така ціла пачка. Далі, Decrypt. Decrypt насправді дуже швидкий. Ну, очікувано. А, значить, в оригінальному варіанті там менше однієї десятої секунди, по однієї сотої секунди. Статті не проводяться далі, написано так, я не знаю, видно, в них не вистачило можливості поміряти. А у випадку, коли у нас пакетне шифрування, то 9,80. Так, множення. Множення криптотекстів. Тут 41. Так, а тут 0,81. Ну, це за рахунок того, що насправді у нас пакет. І нарешті розмір. 41 секунда? Так, зараз. Не, чекайте, 4 секунди? 4 секунди, так. На умноження шифротексту? Слухай, для одного біта? А потім пакет 0,72 секунди? Угу. Чи щось тут не так? Я взагалі не писав розмір місячного ключа. Зараз я його напишу. Так. Ну тут я... Тут біля 800 мегабайт. Тут біля 800 мегабайт. А тут... Ого! Тут 5,6 гігабайта. Ось. І знаєте, справжнього можете шифрування. Так, да, щось з цими числами для наложення. Перевірити. Ну, перше джерело насправді це стаття в Єврокрипті за 2013 рік, 2015. Але є такий загальний звіт, який містить ці всі таблички. Значить, його можна почитати, почитати на сайті такого собі зехідного. Ну, це проєкт, який фінансувався горизонтом 2020, в якому брало участь там кілька команд європейських фотографічних. От, і вони в 2015 році цей проєкт запустили, вони його виконали до 2018 року. Ну, в 2015 році перше, що вони зробили, це вони підготували такий, ну, великий звіт існуючих на той момент гуморки криптосистем. Ну, власне, вони там оглянули три типи криптосистем. Ось і цю на цілих числах з вдосконаленнями. Ось ту, яку я вам розповідав з технікою цього переходу до нових модулів, яка на Lightning Zeros. Ну і, власне, оригінальну криптосистему Gentry, яку я вам не розповідав. Тобто там три криптосистеми. Три, вірніше, типи криптосистем.
ну що назвати криптосистемою, тому що в даному випадку ця базова, вона, ну, вона скрізь лежить в основі, да? З неї нічого не можна робити, але різні автори її по-різному модифікують. Так, я все-таки хочу сказати кілька слів, на що потрібно взагалі гоморфне шифрування. Гоморфне шифрування має такі, як мінімум, дві неофіційні назви. Його називають Holy Grail в криптографії, його ще називають швейцарський ніж, свішна криптографія. Чому так? Ну, така філософська думка, що з часом все шифрування буде голомовним. Ну, з цим можна сперечатись, дивлячись, наприклад, на ті числа. Ще легко сперечатись, дивлячись на ті числа. Можна все ж таки запитання щодо параметру безпартилянта. Як його можна порівняти хоча б зі стійкістю, ну, з класичними симетричними? Оце є довжина ключа АВС. АВС довжина ключа починається зі 128? Так. Тобто порівняно з АВС це буде слабше. В порівнянні з Lightweight алгоритмами воно набагато слабше. Воно не забезпечує найнижчого рівня. Саме так. Ну, насправді, ці чотири приклади – це те, що автори підібрали, заімплементували, і цим користуються там подальші дослідники для того, щоб там якось покращувати, проводити якісь нові атаки і так далі. А схема на LVL, вона майже близько такі самі цифри? На LVL майже вище. Там нормальні параметри безпеки. Ні, я маю на увазі, там також такі самі довік. А, ні, там куди краще з ключами. А LVE ви розповідали магістра? Розповідав. Вони навіть імплементували, сидять люди, які реально це LVE руками збирали. Схема... Не посадки, да? Але збирали. Схема LVE, вона більш практична, ніж звичайно. Ця схема, основна цінність цієї схеми – це максимальна математична простота роботи з криптотекстами. І взагалі максимальна простота всіх алгоритмів. Ну, тобто оця схема, вона гоморфна відносно умноження і додавання? Так. А схема VE, вона також? Так. Всі схеми, вони, якщо називається з коробки, не існує жодної повністю гоморфної схеми. Повністю гоморфність досягається або технікою бутстрепінга Gentry, або за допомогою цієї техніки, про яку я сказав, переходу до інших модулів. Тобто, коли ми з самого початку кажемо, що ось нам потрібні будуть многочлени степеня не вищого, ніж такий-то, наша базова схема при таких-то параметрах дає такий-то степінь, щоб досягти нашого степеня, ми можемо послідовно переходити до нових модулів. Це дві найбільш популярні. Підвищуючи оце D, по суті. Тобто да. Степінь множина, таким самим чином ми розширюємо клас функцій, які ми покриваємо. Ну, ага. Потенційно, звісно, що залежить від задач, де ви збираєтесь цим користуватись, може бути задача, де ви зразу так знаєте, що все, степінь буде не вищий, ніж якийсь. Отже, можна зразу підібрати параметри так, щоб все виконувалося до цього степеня. А може бути, що потрібно в процесі використання цей степінь підвищувати, і тоді, ну, крім бутстрепінга, нічого не придумаєш. І при цьому, звичайно, росте складність обчислень, тому що бутстрепінг – це дуже недешева операція. Ну, це зможне шифрування – це дуже довга історія, насправді. Вона вже успішно тягнеться 10 років, да? 10 років тому Gentry захистився. З реально працюючих фреймворків, які зараз є, найбільш відомий – це те, що називається HEBIP, який написаний, значить, в IBM, він завжди був публічний. От він є найбільш функціональним, і саме ним завжди користуються для демонстрації можливостей. LVE в даному випадку вживається як позначення тієї складної задачі, на чому базується. А насправді, та схема – це схема, яка перетворює за допомогою певних операцій на речі. Тобто тут ми працюємо з цілими числами, а там ми працюємо з векторами цілочисельних речі. А яке застосування гоморфного шифрування? Ну, насправді їх дуже багато, і якщо
називати таке найбільш близьке до нас актуальне, це, наприклад, онлайнове голосування. Через кілька днів буде голосування, і всі бояться, що будуть фальсифікації. Ну, як би можна було цьому запобігти? Ну, наприклад, з використанням мовного шифрування можна було зробити таку систему, в якій всі користувачі мали доступ до публічного, всі голосувальники, да, всі виборці мали доступ до публічного ключа гуморної системи. Так? І вони могли б свій голос. Голос, скажімо, одиничка певному кандидату, нулю всім іншим, да? Такий бінарний вектор. Вони могли б цей голос шифрувати цією гуморкою схемою використання публічного ключа, ну і віддавати на якийсь верифікаційний центр, який вже в свою чергу має секретний ключ. Ну і, власне, яку функцію ми хочемо порахувати від плейнтекстів? Ми хочемо порахувати максимум сум цих одиничок. Да? Тобто ми маємо там, 39 координат, у нас 39 кандидатів. Ми по кожній координаті накопичуємо ці одинички, ми повинні взяти максимум. Ну, це обчислена функція, очевидно. Її можна виразити як якась булова функція, там, прийманого члена, які маючи секретний ключ, взявши ці всі зашифровані голоси, ми можемо знайти цей максимум. Ну, виникає питання, там, наскільки коректно цей центр порахував значення цієї функції. Це вже наступна задача, але принаймні можна було віддати свій голос так, що він не був би розголошений, але і гомоморфність гарантувала б, що сума була порахована коректно. Тобто, наприклад, гомоморфна система вирішує ось цю задачу приватного онлайнного голосування. Вона розв'язує задачі двох мільйонерів, наприклад. Так? Задача про порівняння двох цінних чисел, не розкриваючи їх значення. Ну, класична схема, я використовую там ці модифіковані схеми, а умовна крупна система – це просто порахувати максимум двох цілих чисел. Так? Шифруємо цілі числа і застосовуємо LLA до максимуму двох чисел. А я правильно розумію, що в випадку з голосуванням можна навіть знищити секретний ключ, щоб шифрувати тільки на публічний? Стоп, дешифрувати ж треба в кінці. А для чого, якщо ми можемо порівняти завжди, чим ми можемо? Ну, так. Результат, да, ви пропустили. Коли ми порівнюємо, ми повинні сказати, де було більше. Тобто результат роботи цієї функції порівняння – це ота координата, де найбільше значення. Треба дешифрувати. Після розшифрування. Ну так, да, після розшифрування ми знаємо, яка координата. А в зашифрованому вигляді, ну, ми маємо якийсь криптотекст. Це класичний криптотекст, насправді випадковий якийсь набір даних. Якщо ми його не декриптуємо, то ми на нього дивимося як на білий шум певний. А в чому заключається цей бутстрепінг? Коротко, в перешифровуванні. Тобто були одні криптотексти, так? Чи був один криптотекст, і ми хочемо побудувати новий. Так от ми його будуємо, використовуючи оцей LLA, який я згадував на початку. В якості функції f, яка приходить на вхід evaluate, приходить функція декрипта нашої початкової схеми. Ну, декрипт – це теж функція. Так? От її можна згодувати на вхід evaluate, і туди ж треба згодувати на вхід зашифрований секретний ключ. Ну, щоб вона працювала коректно. Тобто ми застосовуємо evaluate до криптотексту, до функції дешифрування і до зашифрованого секретного ключа. Якщо нам пощастить, у нас вийде знову валідний криптотекст. І цей валідний криптотекст, якщо ми отримаємо ці криптотексти для великої сім'ї, вони можуть задовольняти мову коректності для більшого числа функцій. От в цьому ідея бутстрепінгу. Тобто пошифрували, застосували LLA. Якщо не коректно, побутстрепили нові криптотексти. Вже коректно, і так далі. Тобто так розширюється, просто роздуваючи весь час оцей клас функцій. Ну, це не тривіально, це на словах тільки так гарно звучить, а якщо читати оригінальні роботи, там надзвичайно багато різних обчислених перетворень. Там практично все зводиться до дуже тонкого кодування цієї функції дешифрування. Тобто її треба акуратно закодувати як функцію на просторі плейнтексті. Це
не очевидно. Значить, у нас далі заявлена тема, яка зветься некомутативна криптографія, а також є там у кінці тема, яка зветься машинне навчання зі збереженням приватності. Я пропоную поговорити про машинне навчання зі збереженням приватності, тому що це якраз безпосередньо пов'язано з автоматичним шифруванням. Це одне зараз найбільш модних. Одна з найбільш модних точок застосування гаматних криптосистем. Тому що зараз там шалений бум з цим машинним навчанням, і всі почали турбуватися про приватність. І всі сайти, всі серйозні компанії якісь там декларації запускають про те, що вони там ніякі приватні дані. Я пропоную... Це ніби два тренди в одному. Ну так, а гаматне шифрування — це якраз те, що забезпечує, так сказати, обидва тренди. Існування їх, так мовити, взаємонепоборювання. Тому що по-чесному машинне навчання і приватність — це дуже суперечливі напрямки. Ну, так і є. Блокчейн туди додати. А ми його потім додамо. Там у нас є забезпечення приватності криптовалют. Все воно і є. Так. Тобто я пропоную наступного разу саме про машинне навчання, а оці некомутативні криптосистеми, системи.